Правоохоронці розпочали війну із наркотичними рослинами. Спеціальна всеукраїнська операція дістала назву «МАК-2016». Вона розпочалася у травні та триватиме до кінця вересня. Вже за перший тиждень її проведення у Дніпропетровській області поліції вдалося виявити більше 3000 одиниць коноплі та опіумного маку. В задачі правоохоронців входить ліквідація посівів та перекриття каналів надходження наркотичних рослин до споживачів. Районы, там, где больше всего изымается, как сухих насаждений, в смысле перебитых там, в квартирах, в домах, так и плантации. Это в основном замечены такие районы, как Васильковский, это самый основной, Павлоградский район, Царичанский. В Царичанке там, более 200 килограмм раз изъяли. Сложно выявлять только или по информации оперативной, или там, допустим, какой-то сосед мог сказать, что какие-то вытяжки стоят в данных определенных гаражах, в домах, в квартирах, в подвалах.